Масштабна пожежа у Володимирі-Волинському. Надвечір стало відомо, що на вулиці Княгині Ольги горить деревообробний цех і складські приміщення. На відео Віктора Вільчинського у телеграм-каналі «Твій Володимир» видно, як масштабне полум'я повністю ухопило будівлю. Ліквідували пожежу щонайменше 5 бригад ДСНС, повідомляє видання «Бух». На щастя, постраждалих немає. Пожежу уже вдалося загасити. Біля місця пожежі проходить лінія електропередач, її відключали, тож у мешканців на деякий час зникла електроенергія.